23 квітня – Всеукраїнський день психолога. Психологія як наука сформувалася наприкінці 19 століття. У 1879 році німецький філософ і психолог Вільгельм Вундт відкрив у Лейпцигу першу у світі психологічну лабораторію, де почав досліджувати феномени свідомості. Зараз психологи затребувані у суспільстві. Вони допомагають людям долати психологічні проблеми, вивчають поведінку, проводять дослідження і надають психологічну допомогу. Чи звертається по допомогу до психологів народні експерти, дізнаємось просто зараз. Ні. А чому? Ну, поки не було необхідності, слава Богу. Як ви взагалі вважаєте, чи потрібно звертатися до психологів? Ну, определена категорія людей потрібна. Скажіть, чи звертаєтесь ви по допомогу до психологів? Ні. А чому? Немає потреби. Як взагалі, на вашу думку, чи потрібно до них звертатися? Потрібно. Бувають такі життєві ситуації, коли без них не обійтись. Ні. Чому? Ні проблем. Ну, лично по своєму опыту, да, вот ви просто попали в точку, я якраз останні півгода посещаю, мені це дуже сильно допомагає. Помагають направити, ну, короче, помагають направити як-то твій ход мислі, коли ти сам уже по кругу починаєш ходити, приблизительно так. З воспитанням дітей багато питань виникає, теж достатньо актуальне. Ні. А чому? У нас все гаразд, без психолога. Я сама себе психолог. А коли зверталися? Нет, никогда. Сейчас, тем более, в интернете столько роликов, что, ну, грех звертаться, ну, знаете, честно. Ну, є такі люди, кому й потрібно, вони відчувають в цьому таку потребу, то я думаю, що треба їм звертатися. Взагалі-то все ж від людини залежить, чи вона відчуває якісь проблеми в себе, що вона хоче скоректувати, що вона хоче для себе від психолога отримати, який зиск. Мы один раз были у психолога, нам хватило. И после него ощущение, что ты вообще там ни ребенка не знаешь, ни уважаешь, ни этот грязь вот так вот тебя. Поэтому я психолог. Нет, спасибо. А чего не звертаетесь? Все нормально с психикой. А взагалі, как вы вважаете, что потребны эти фахівці и треба до них звертатися? Кому нужно, пускай звертаются. Да, обращался много раз и считаю, что это полные аферисты и просто они дармоеды и зря едят свой хлеб. Их всех надо выгнать полностью и заставить работать на шахте. Они обманывают людей.